Українська держава досить специфічно дбає про своїх солдатів не лише на війні. До обіцяного виділення землі для всіх учасників АТО оригінально підійшли в Дніпрі. Про все це в розслідуванні Юлії Брик. Мені сказали, що цю ділянку ти не отримаєш, тому що нет у тебе скільки грошей, щоб її отримати. Предложили нам один вариант на Кулебовке. Это жилмассив Кулебовка, как ехать с Днепропетровска, там, где славно известная мусорка наша. Вот. И конкретно прямо возле этой мусорки. Спочатку війна за Україну, потім за свої законні права. Учасники АТО, котрі мешкають на Дніпропетровщині, не з чуток знають, як це. Коли держава повертається до тебе спиною. І навіть клаптик землі, яку ти захищав на Сході, стає чимось недосяжним. У 2014-му Микола пішов служити у Добробат Кривбас. У чоловіка за плечима – Маріупольський сектор М, селище Лебединське та Широкине. Зараз же Микола вже півроку намагається отримати земельну ділянку у селі, де прожив 15 років. Навіть сам її розшукав, аби не чекати, поки землю знайдуть у сільраді. Виходить, тут більше 6 гектар, тобто по законодавству, якщо людина має право на 2 гектари, тобто на 3-4 чоловіка, це поле можна було б свободно розділити. Далі все за інструкцією. Чоловік подав запит, аби дізнатися, чи вільне це поле. І водночас написав заяву на виділення йому землі. А потім отримав 3 відповіді, які суперечать одна одній. В першому листі було вказано, що обрана Миколою ділянка є комунальною власністю. Другий же повністю знищив будь-яку логіку. А от відповідь, який дали мені з сесії Знам'янської сільської ради, відказали мені в отриманні цієї ділянки у зв'язку з недостатньою інформацією щодо статусу вище вказаної земельної ділянки. У третьому ж листі чоловіку повідомили, що сільрада взагалі не знає, чи є у них вільні землі. Бачите, такою інформацією в держустанові не володіють. На 2 місяці руки опустились, друзі кажуть, що не стоїть, і збираюсь подавати далі в суд. Просто ніхто не може тут, не може 7 соток землі отримати, а у кого-то гектари землі. Микола далеко не єдиний, хто намагається пройти це випробування на витримку. Ще один учасник АТО, Олександр Котенко, цілий рік воював з різними держустановами, аби добитися того, на що заслуговує. Чоловік добре пам'ятає, як дізнався новину. Влітку 2016-го співробітники Держгеокадастру створили такий собі атлас вільних ділянок для учасників АТО з усієї області. Этот каталог земельных делянок созданный, его направили по всем буквально районам нашей области, во все райдеш-администрации. Я пошел буквально через 2 дня в райдеш-администрацию нашу на московскую. Они на меня так удивленно посмотрели, говорят, у нас никакого каталога нет, мы о нем вообще не слышали и не знаем. А вже пізніше, за словами Олександра, у Дніпрі з'ясувалося. Мало того, що цей атлас важко знайти і побачити, це взагалі не зовсім те, про що заявляли обласні чиновники. Дівчинка сказала, ми каталог вам не дадимо. Ми удивились, чому. Вона сказала, що цей каталог конкретно розроблений під тих хлопців, які раніше, ще в минулому році, до цього моменту, подавали заявлення на землю. Знають про цю проблему і в облдержадміністрації. Заступник очільника Дніпропетровщини визнає, проєкт дійсно має свої недоліки. В цьому атласі, оказывается, появились землі, которые уже там были, соответственно, которые были поданы документы, да, то есть нельзя говорить о том, что это земли новые какие-то, которые до этого не были заявлены. В каждом районе реально люди прячут землю. Ну, по разным причинам, да, то есть кто-то хочет на этом заработать, кто-то хочет там отдать кому-то. Нинішня ситуація з ділянками для атовців – це проблема на проблемі. Міські чиновники виправдовуються. На всіх землі не вистачає. Хоча Дніпропетровщина – регіон, з якого на фронт пішла чи не найбільша кількість людей, виділити ділянки всім бажаючим військовим чомусь важко, вже не кажучи про інших жителів міста та області. На самом деле в Днепропетровске нету такого количества земельных участков. Многие хотят в городе, я понимаю, будем искать какие-то компромиссы, потому что порядка 4000 атошников, и каждому выделить под застройку хотелось бы, конечно, но пока на данном этапе возможности нет.
Своєї черги хлопці та їхні родини чекають інколи навіть більше року. Знімати жовт февраля нашого року, то наче в августі там був такий час. Зараз очередь вже більше 4 тисяч у нас. Додаємо роки ще й генплан Дніпра, той, якого у міста зараз взагалі немає. Тому нерідко при оформленні документів то адреси не співпадають, то різні забудови знаходяться там, де їх не повинно бути. Є із-за цього відкази учасникам АТО. Це 99 відказів. А як вони довго чекають новий генплан, ну, і скільки вони ще будуть чекати його, вони самі відповісти на цей питання не можуть. Ну, в ближайшее время. Про всі ці нещастя слухати можна довго, а потім на прикладі одного випадку переконатися. Розмови про генплани, дефіцит ділянок – це скоріше відмовки для тих, кому земля навряд чи колись дістанеться. А якщо й пощастить, то зовсім не скоро, бо завжди знайдуться непрості бажаючі отримати заповітні сотки. У мене в руках проект рішення міськради щодо відведення земельних ділянок. Документ оприлюднили на сайті держустанови ще наприкінці серпня. І у ньому 15 прізвищ, серед яких 7 підприємців, 2 жінки, які минулого року балотувалися у райради від опозиційного блоку, 1 депутат і 5 близьких родичів народних обранців. Об'єднання «За Дніпропетровськ». Саме його члени та їхні родичі майже стали власниками землі. Всі ділянки розташовані менш ніж у 20 кілометрах від міста. Дивно, що простим людям не завжди щастить знайти, бодай, одну більш-менш гідну. А тут півтора десятки, компактно, в одному місці. Це та сама вулиця Березанівська, на якій міськрада планувала виділити депутатам 15 ділянок. В принципі, місцевість непогана. Поблизу річка, позаду лісочок, тихо, спокійно, свіже повітря. Все, як люблять наші депутати. Після того, як у соціальних мережах піднялася хвиля обурення таким рішенням міськради, остаточне ухвалення документа депутатам довелося відкласти. Всі 15 чоловік відправлені обратно в департамент по роботі з активами на доробку. Вот. І чекаємо від них якогось рішення. Є резонанс, ми на нього реагуємо. Зараз проєкт відлежується у міськраді. Чекає свого часу. Мабуть, того, коли про резонанс всі забудуть. Слідство «Інфо» поцікавилося претендентами на ці ділянки. Одним з них, наприклад, виявився батько з цього депутата Дмитра Безуглого, обраного від опозиційного блоку і за сумісництвом голови депутатської групи «За Дніпропетровськ». Мій батько знаходиться в очереді з 2011 року. Він не має права, як громадянин, претендувати на 10 соток по закону. Має? Все. До речі, серед 15 осіб також є прізвище дружини Дмитра Безуглого Ольги Кострицької. Цікаво, вона так само чергу з 2011-го вистояла. Ще одна примітна кандидатура у списку – син ось цієї депутатки міськради Анжеліки Пилипенко. Виявляється, родину замучили докори сумління одразу ж після оприлюднення проєкту рішення. Ми відмовилися від тих участків із-за того, що СМІ і всі інші цю тему сильно підняли. Тобто атошникам треба давати, не питання, атошникам даємо. Так і виходить, що поки одні захищають рідну землю зі зброєю в руках, інші цю землю нарізають шматками і роздають поміж своїми.